Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпрянка здобула медалі на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії старший тренер Дмитро Гак та член національної збірної команди України з пауерліфтингу Орина Боровкова. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Дмитро, розкажіть, будь ласка, коли і де саме проходив чемпіонат, скільки він тривав? Ну, чемпіонат Європи цей проходив в Туреччині, в Стамбулі. Він проходив 3 дні на початку серпня, з 5 по 8 серпня. Це відбувалися змагання саме з класичного жиму лежачі. Скільки країн в ньому брали участь, наскільки він був масштабний, зокрема з України, з Дніпропетровщини, скільки було учасників? Було представлено 28 країн світу. Значить, від України виступало в нас 58 спортсменів, і від Дніпропетровщини у нас виступало 3 дівчини. Одна з Кам'янського і 2 з Дніпра. Всі дівчатка, хлопчиків так. Не було, так, цього разу? Цього разу так. Дякую. Орино, розкажіть, як ви до нього потрапили, який був шлях до цього чемпіонату, як довго ви готувалися, за що переймалися? Ну, в цій федерації я виступаю вже 2 роки. Це вже мої 2 міжнародні змагання. Перші були минулого року в липні у Франції. Там я посіла 4-те місце. І з тих змагань почалася підготовка до цьогорічних змагань. Тобто вона тривала цілий рік. Покращували програму, додавали якісь нові вправи, намагалися виступати на всіх змаганнях, на яких було можливо, щоб отримувати змагальний досвід. Були відбіркові змагання на початку цього року, це був чемпіонат України, там я посіла 1-е місце у своїй ваговій категорії серед юніорок, і це дало змогу відбиратися вже на чемпіонат Європи. За що, можливо, хвилювались найбільше? Хвилювалися за те, щоб вдало виступити та показати той максимум, який я можу показати. Давайте поглянемо на екран, як же все відбувалось, а ви пригадайте ці моменти, з чого все почалось і як тривали змагальні дні. Розкажіть. Чемпіонат проходив 3 дні з класичного жиму лежачи. Я виступала у 2-й день, у 2-й половині дня. Спочатку у нас було зважування за 2 години до початку змагань. Показували екіпіровку, зважувалися, вимірювали висоту стійок та страхувальних стійок. І вже потім о 15:30 у нас почалися змагання. Яка вага, зокрема, ось тут, що ми бачимо на екрані? Зараз вага 85 кілограмів, на минулому відео була вага 92,5 кілограми. Це ваш максимум, чи можете ще більше, чи потрібно було таку саму вагу піднімати? На тренуванні вдавалося жати 95 кілограмів, але на змаганнях вийшло трошки менше. Вибачте, а ваша вага яка? Моя вагова 63 до 63 кілограмів. На цих змаганнях у мене була вага 61 кілограм. Ось так. І ми бачимо ваше нагородження, ваші медалі. Які емоції у вас вирували тоді? Спочатку я не вірила, що я вибрала 2-е місце, але потім, коли вже стала на п'єдестал та отримала цю медаль, була дуже щаслива та дуже рада. Так. Складнощі, які, зокрема, були? Можливо, якісь перепони ставали, щось не вдавалося з першого разу, або якісь труднощі на вашому шляху саме на цьому чемпіонаті були? Взагалі таких дуже якихось великих там перешкод не було. Хочу відмітити те, що ми дуже довго їхали і трошки запізнилися. У нас повинен був бути день відпочинку та потім на 2-й день виступати. Але ми трошки затрималися в дорозі і відпочинку такого, як планувалося, його не було. Тому довелося вже на місці зорієнтуватися та намагатися в тих умовах, в яких ми були, вже показувати максимальний результат. Так. Дмитро, за що хвилювалися про свою підопічну на цьому чемпіонаті? Насамперед те, щоб ми змогли реалізувати все те, що ми накопичили за період тренування. Тобто ми зробили ставку на психологію і на психологічну боротьбу. Тому що ми розуміли, що дуже серйозні суперниці в нас, які дуже титуловані, дуже амбітні, в них досвід міжнародних змагань величезний, а ми це 2-й раз, коли ми виступали на міжнародному рівні. І якщо б ми з ними боролися по їхнім правилам, то ми б програли.
І треба було зробити так, щоб ми мали серед них психологічну перевагу. І на це була ставка. І ми це зробили в другому підході, коли Орина зробила вагу таку, що від першого вона від 85, а потім 92,5. Це 7,5 кілограмів різниця, це дуже велика, це дуже великі ризики, і на це мало хто йде. Але ми зробили якраз на це ставку, і з другому підході ми вже випереджали інших, і їм треба було наздоганяти нас далі, і таким чином в нас вже була перевага. Такий спортивний маневр, так? Психологічний, так саме ставка на це. Орино, зокрема, хто був вашими суперниками, які вони мали переваги і хто, з яких країн вони були? Ну, на першому місці у нас дівчинка з Франції, вона пожала 107,5 кілограмів в залік. А на третьому місці це була дівчинка з Польщі, вона також пожала 92,5 кілограми, але вона була трохи важча за власною вагою, ніж я. Тому я була на другому місці, вона на третьому. Також були дівчата з Норвегії, яка жала на інших змаганнях 90-95 кілограмів, але цього разу щось трошки в неї не вийшло. Це змагання, це нормально, таке буває. Ось, тому на них рівняємося, намагаємося їх наздоганяти та плануємо їх переганяти. Ось так, дякую. Покажіть же, що здобули, похизуйтеся з своїми здобутками, нелегкими, можна сказати, так? Здобула друге місце в особистому заліку в 63-й ваговій категорії та третє місце у командному заліку серед юніорок, з нашими дівчатами з України. Вітаємо вас цим, ви молодчинка. Дмитро, пишаєтесь своєю спортсменкою? Ну, як же, як чим можна не пишатися? Так. Розкажіть, будь ласка, як все оцінювалося, на що саме зважали судді, чи все було справедливо? І саме відношення до нас, до спортсменів з України там? Ви знаєте, цьогоріч це було все за правилом, скажімо так, і відношення до нас було нормальне. Спортивне нормальне відношення, тому що враховувалися кути, під якими виконувалася ця вправа, тобто жим. Далі звертаються увагу на таз, який відірвається або не відірвається від лавки, ноги як розташовані. Тобто є спеціальні вимоги для того, щоб робити цю вправу. І на це все звертають увагу судді, які оцінюють виступ спортсмена. Дякую. Орино, що ці нагороди вам дають в майбутньому? Що вони значать для вас зараз? Ці нагороди мені допомагають реалізуватися як особистості в цьому виді спорту та взагалі в житті. Нагорода – це така, як маленький подарунок за ті моменти, які доводиться проходити під час тренувань, під час змагань, коли необхідно фізично себе переборювати та психологічно. Дякую. Дмитро, як вважаєте, що треба Орині для золота? Для золота треба ще попрацювати. Треба підняти вагу, яку ми жмемо, тобто десь на 10-15 кілограмів це збільшити цей результат. І треба, те, що я казав, треба нам навчитися психологічно реалізовувати все те, що ми напрацювали. Тому що перед цим змаганням ми ж вдома жали 95 кілограмів, але от якраз з психологічної точки зору під час боротьби спортивної не завжди це вдається, тому що хвилювання, там інші умови і так далі, і воно це, скажімо так, трохи заважає. І от якщо ми навчимося реалізовувати на 100% або більше те, що ми напрацювали, тоді вже золото буде у нас в кишені. Бажаємо дійсно вам таких досягнень, ви молодчинка, ми віримо у вас. Орино, як взагалі прийшли до цього спорту, коли почалась ваша спортивна кар'єра і як дівчинка в такому важкому спорті? Розкажіть. Моя спортивна кар'єра взагалі почалася з 11 років і починала я в такому виді спорту, як акробатика в нашому спортивному клубі «Віват». Там я займалася приблизно 6-7 років, виконала кандидата в майстри спорту і потім вже остаточно перейшла в жим лежачи. Десь на рівні першого дорослого розряду ми почали додатково ходити до тренажерного залу, щоб покращувати фізичну підготовку. І однією з прав там був жим лежачи. Почали працювати, почало виходити, і тренер запропонував спробувати також в цьому виді спорту. Тобто одразу все виходило, легко було, так? Були деякі такі моменти, які складно давалися, але якщо працювати та не здаватися, рано чи пізно воно виходить.
Чи є у вас кумири, можливо, на когось рівняєтесь в цьому виді спорту? Ну, кумирів немає, але рівняюся, звичайно, на суперниць, які поки що більше мене жмуть, також рівняюся на наших дорослих представників збірної команди, які виборюють призові місця та золоті медалі на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Що саме ви б хотіли від них перейняти? Який досвід? Ну, напевно, наполегливість та навчитися так само психологічно налаштовуватися під час змагань, як вони. Дякую. Чи мали якісь спортивні травми за своє спортивне життя? Ну, травми були, але такі травми, які б дуже заважали спортивній кар'єрі чи взагалі тренуванням, таких травм не було. І я дуже сподіваюся, що їх і не буде. Так, на щастя, так. Скільки загалом, яких нагород ви маєте на сьогодні і якими пишаєтесь найбільше? На сьогодні я двократна чемпіонка України серед юніорок у 63-й ваговій категорії. Займала друге місце на Кубку України у відкритій віковій категорії. Четверте місце на чемпіонаті Європи в минулому році і друге місце на чемпіонаті Європи зараз. Також я є рекордсменкою, поставила рекорд області. Та, ну, з вагою 90 кілограмів. Це рекорд Дніпропетровської області, так? Так. Дмитре, пишаєтесь своєю спортсменкою? Звісно. Звісно. Які, зокрема, от подальші плани зараз маєте, на чим працюєте зараз, на що робите основний акцент, удар, до чого готуєтесь? Ну, наразі ми розпочали підготовку до Кубку України, який планується в грудні місяці, наприкінці року, в Коломиї. Ось, і вже з понеділка ми розпочали знову програму, оновлену, скажімо так, і розпочали підготовку до цих змагань. Так. Хто ще готується, окрім Орини, скільки у вас спортсменів, як це все триває? Ну, від нашого клубу це Орина представляє наш клуб, тому ми з нею, скажімо, працюємо індивідуальну програму. Ось, і готуємось таким чином. Опишіть взагалі от складнощі підготовки, тренування от під час війни. Чи є якісь особливі виклики, які доводиться долати спортсменам, зокрема тренерам? Ну, а як же? Виклики, як і у всіх, це, по-перше, скажімо так, це тривожний стан, який 24/7 нас супроводжує. А в цьому стані тренуватися та якісь рекорди ставити – це дуже важко, тому що це великий розхід енергії і психологічно дуже важко в цьому стані. Ось, наприклад, на змаганні це триває 2-3 дні, і це напруга психологічна, але коли в цьому живеш, це дуже заважає тренуванню, плануванню, а також здобуванню якихось результатів серйозних. Але незважаючи на це, скажімо так, ну вже прилаштувалося за стільки років, і ми рухаємось вперед, не дивлячись ні на що, ні на відключення світла, ні на інші якісь перешкоди, там, тривоги і так далі. Ну і, скажімо так, вдається нам покращувати свої результати завдяки розробленій правильно методиці і шляху підготовки до змагань. Але підлаштовуватись під ці всі умови, так? Бо треба ну, було а як час же, приходиться, і... да. так, і... так. Орино, як взагалі рідні реагують на ваші досягнення, на те, чим ви займаєтесь зараз? Ну, вони підтримують, вони раді, звичайно, тому що я виборюю медалі та привожу з таких змагань медалі. Тому дивляться прямі трансляції дуже часто зі змагань, вболівають. Чи не заважає це вашому життю освітньому в школі? Ні. Ні. Як оце суміщаєте? От скільки разів на день у вас тренування? Скільки уроків? От... В мене тренування проходять два рази на тиждень по 2 години з навчанням в університеті. Це ну, легко поєднується, якщо правильно свій день організовувати. Так, дякую. Дмитре, що можете побажати нашим спортсменам в подальшому? Яке взагалі бачите майбутнє у цього виду спорту? Ну, цей вид спорту завжди в нас дуже потужно розвивався і зараз розвивається, незважаючи на всі ці перешкоди. Ну, хочу ще побажати вдачі спортивної, це по-перше. По-друге, це амбітних таких досягнень. Треба ставити завжди високий рівень цілей своїх і досягати їх, незважаючи ні на що.
Дякую. Бажаємо вам ще більше перемог, нових здобутків. Обов'язково везіть і золото до нас. Ми пишаємося вашими досягненнями. Бажаємо всього найкращого у вашій спортивній кар'єрі. Дякуємо. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як дніпрянка здобула медаль на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи. В гостях нашої студії були старший тренер спортивного клубу «Віва» Дмитро Гак та член національної збірної команди України з пауерліфтингу Орина Боровкова. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.